Прикрий випадок стався вихідними у Смілі біля магазину «Троянда». Це мікрорайон Богдана Хмельницького. Чимало відео з цього приводу виклали свідки подій у соцмережі. Це був суботній вечір. З коротких роликів видно вже, що один чоловік майже непритомний лежить на землі, а інший з собакою продовжує його бити ногами. Люди поруч просять чоловіка забрати собаку і припинити хуліганство. Він поводиться агресивно і явно видно, що не тверезий. Вже в коментарях сміляни виплеснули своє обурення такими діями. Свідки подій пишуть, що конфлікт розпочався, бо постраждалий зробив зауваження власнику собаки, що той вигулює чотирилапого без повідка та без намордника. Також в коментарях люди, що мешкають в цьому ж мікрорайоні, пишуть, що впізнали чоловіка, який б'є лежачого. Твердять, він або колишній працівник поліції, або і нині там працює. Свого Бориса, а саме так звуть вівчарку, він завжди водить без повідка, пишуть в коментарях. З відео видно, що сп'янілий господар собаки декілька разів ходить з місця подій, потім починає лаятися з перехожими і знову повертається до своєї жертви. Вопрос другий, чому ви не спите в 5 утра? Що ви, алкоголіків спасаєте, чи кого? Чи мародер? Алло, чого не спите? Свідки намагалися лише словесно зупинити забіяку. Фізичної сили до нього не застосовували. Мабуть, все ж боялися собаку. Проте люди все ж поліцію і швидку допомогу викликали. Правоохоронці приїхали, але пишуть, ті ж свідки агресивного чоловіка з собакою відпустили. Щодо стану потерпілого, ніяких точних даних немає. Його забрала швидка.